ти мені посив? Я чи-то в мене. Мені чи-то чи впало хочеться пограти. Щось таке. Порубало хочеться пограти. Може дійсно впало скаже. Що це стає? Можна це закривати? А ви гром. Що таке ви гром? Ігри. Кіберпанки слово і Джастін Тімберлейк. А Вічер можна пограти? Контент-страйк 2. А є така ігра Контент-страйк 2? А чого не вийшло? Вікна. Елдер Скрол 5 Payback. А її можна спати? Ходили в Чорнобу. Я в кадрі знаю. Що таке роздержує? Я думаю, що тобі дістає. Сталкер на висновку. А це що, вони просто це саме? Просто як анонси вони спочатку вибрали. Так? Вони просто не можуть ніяко сховати. Дома Павла обидеться. У колезі. Допоможи мені пройти Дом Павла. Там не бачимо. Так і є.